піднімається на п'єдестали на етапах прем'єр-ліги і серії А і наполегливо йде до перепустки на Олімпіаду в Токіо. Каратистка Галина Мельник. Чим живе, окрім спорту, чим захоплюється і що цінує в людях? Будемо дізнаватись. Майстер спорту міжнародного класу із карате. Розділ – куміте. Вагова категорія – до 68 кілограмів. Чемпіонка Європи у команді, бронзова призерка європейських ігор, багаторазова призерка етапів прем'єр-ліги і серії А. Тренер – Антон Нікулін. Із Галиною зустрічаємось на скеледромі «The Wall», адже атлетка любить не лише підкорювати вершини у карате, а й буквально зніматися на висоту. У цьому їй допоможе майстер спорту України Станіслав Клешньов, у якого 25 років досвіду у скелелазінні. Почнемо звідси. Це зона боулерингу називається. Всі кажуть, дитяча, низько, мати, не цікаво. Але тут ми відпрацьовуємо всі технічні наші навички, скіли. Тож зараз завдання каратистки – помацати, які на дотик зачіпки, відчути різницю куту нахилу, спробувати свої сили. Коуч радить починати із великих та зручних каменів і не лазити на зігнутих руках. Рух має бути коротким і швидким. Ось, оця позиція. Рух зробила, знов відійшла на ісходну позицію. Рух зробила. Ножками відшагала, рука завжди пряма в тебе. Ніколи не висиш на блоці. Отак от висіти, то важко. Отак от дуже просто. Кість працює завжди, а біцепс, трицепс тільки коли ти рух робиш. Поступово наша героїня ускладнює собі завдання та пробує підкорити більшу вершину. Зізнається, навіть у вільний час сидіти на місці не може. Тож вільні години заповнює, до прикладу, сквошем, плаванням чи от скелелазінням. Адреналін є, але ми, як спортсмени, вже привикли до того, і нам цього і бракує. Особливо, коли нема змагань, ти чогось хочеш відчути, навіть цей самий страх, спробувати себе побороти. Галина розповідає, коли під час змагань в залі присутні друзі, це її мотивує. Однак спортсменка намагається абстрагуватися від глядачів. Тобто я тільки татамі, тільки моя суперниця, і судді, буквально, і тренер обов'язково, якого я чую. Тобто в залі можуть кричати всі, але чути я буду тільки його. Ай-яй-яй, куди ж далі? А ще каратистка каже, вона на татамі і в побуті – це дещо різні люди. В реальному житті я спокійна, я весела, на татамі інколи буває трошки зла. Але це спорт, і там всі такі, тобто, якщо не ти, то тебе. Але і у повсякденній, і на змагальній арені Галина терпіти не може одного – нахабності. Так само на татамі буває, коли ти там, наприклад, хочеш пожати руку навіть перед поєдинком, а люди отак користуються цим і просто наносять удар. Відповідно, коли ти руку простягаєш, ця частина відкрита і сюди просто наносять тобі удар. І тобто, і буває, що пропускають. Серед тих, хто тонко відчуває нашу героїню, молодша сестра Юля. Насправді вона дуже добра, дійсно, але в неї є таке трохи вперто. І якщо її дуже добре розіслати, то можна вниз полетіти. Не раз полетіла і я. Ну це чисто жартом. Але бувало, ми коли менші були, то в нас завжди було таке бійки дитячі. Але ці конфлікти дівчата давно переросли і зараз у них дуже теплі стосунки. Постійно підтримують зв'язок, навіть коли бувають у різних країнах та часових поясах. Насправді, нас дійсно дуже близькі з нею відносини, і я її дуже поважаю. І да, бували такі моменти, що я завжди казала, у мене сестра каратистка, каже, я як скажу, вам буде капець. Помагало? Так, помагало. А ще каратистка має досвід роботи у модельній сфері. У цьому амплуа спробувала себе, будучи ще школяркою. Наприклад, працювала на показах Львів Fashion Week. Нас вчили, в першу чергу, вчать ходити. А я до того каблуки взагалі ні разу не одягала. Ну, та 11 клас, теж випускний. От, каблуки, думаю, от якраз навчусь ходити. І вже ніяк, я дійсно навчилась ходити на каблуках. Наставили їх до стінки плечима, ми рівно піднімали коліно, стояли, рівновагу тримали. Галина згадує свій перший показ. Я тоді пам'ятаю, я так переживала. Думаю, подивишся тих відео, як там моделі падають, десь каблук, а тут ноги теж виявляються, є теж свій мандраж. І мені так було теж. Але нічого, мені сподобалось. У моделінгу дівчина попрацювала близько півтора року. Навіть хотіла полетіти за контрактом в Азію. Однак саме тоді пішли вгору результати в карате. І вона зробила свій вибір. Я зрозуміла, що спорт – це моє, і тому вона так вернулась назад. А нещодавно наша героїня знялась у фотосесії для магазину одягу. І не проти продовжувати таку співпрацю. Марічка Кулачковська, Юрій Герасимов, Західнет новини.